Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом останніх вихідних днів в окрузі Колумбія, де, власне, знаходиться столиця США, міста Вашингтон, відбулись праймеріс серед республіканців. Я попередньо говорив, що тут успіх здобула колишня губернаторка штату Південна Кароліна Нікі Гейлі. Вона змогла тут обійти Дональда Трампа. Зараз ми коротенько обговоримо ці результати і також поговоримо про причини, за якими ми бачимо ці показники. Отже, Гейлі отримала першу позицію в окрузі Колумбія з результатом майже 63% або 1279 голосів, і вона отримала всіх 19 делегатів, які там були. Дональд Трамп на другому місці 33,2% або 676 голосів, він залишився без делегатів. Інші ж кандидати набрали близько 4% або 80, ну ж таки, голосів. Це фактично перша перемога Нікі Гейлі на первинних виборах серед республіканців. Так, замість звичної перемоги Трампа, яку він демонстрував у попередніх праймеріс, кокусах. Але ця перемога може стати єдиною через соціологічні показники, де Трамп випереджає Гейлі, але будемо, знову ж таки, спостерігати за подальшими праймеріс і кукусами, і вже за їх результатами робити висновки. Плюс потрібно врахувати те, що під час праймеріс, який відбувався в 2016 році в окрузі Колумбія серед республіканців, Дональд Трамп теж тут залишився без делегатів, він посів третє місце, поступившись Рубіо та Джону Кейсіку. Тобто він не користується популярністю в окрузі Колумбія. У 2020 році Трамп тут здобув перевагу і делегатів, оскільки був єдиним потенційним кандидатом від республіканців в межах діючого президента. І далі ми говоримо про те, що у попередніх праймеріс, кокусах серед республіканців Трамп здобував перемогу. Це в штаті Айова, Нью-Гемпширі, Неваді, Віргінських островах, Південній Кароліні, Мічигані, Айдахо та Міссурі. І, власне, в окрузі Колумбія Гейлі зламала цю традицію Дональда Трампа. І, власне, також зазначимо кількість делегатів, яких здобули потенційні кандидати після праймеріс в окрузі Колумбія. І ці показники наступні. Трамп – 247 делегатів, Гейлі – 43, Десантіс – 9, Рамасвамі – 3. Але Десантіс і Рамасвамі, вони вже вибули з відповідної боротьби. Також нагадую, що сьогодні, 4 березня 2024 року, відбудуться кокуси в Північній Дакоті, там буде розподілено 29 делегатів. Про попередні результати я також повідомлю тут на YouTube-каналі або ж на Facebook-сторінці. Такі результати вийшли внаслідок проведення первинних виборів в окрузі Колумбія серед республіканців, але тут, знову ж таки, ще потрібно додати, що навряд чи це якось додасть додаткового імпульсу до кампанії Нікі Гейлі. Фактично, завтра у нас буде супервівторок, коли 16 штатів і американські Самоа будуть брати участь у первинних виборах, і прогнози наступні. Дональд Трамп має здобути там максимальну кількість делегатів. Проте будемо спостерігати за цим процесом протягом завтрашнього дня.
Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics, а поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!